що таке наше свято. Це будинок п'ячий ток, де діти лунає сміх, і громаду сідяці. У 6-річного Ярополка Хмільовського з Тернополя аутизм – це порушення розвитку нервової системи. Хлопець щодня навчається, займається музикою та спортом. Сьогодні разом з мамою прийшов на заняття з корекції та фізкультури. Його проводить тренер-реабілітолог Андрій Николаїшин. Поїхали. Сам. Добре. Стаєш. На подушки. Права, ліва, права, ліва. Молодець, пролазить вниз. По порядочку. Вниз, молодець. Повністю лягаємо на живі, руки працюють, тягнемось вперед. Тягнемося, руки працюють, молодчинка. Давай, молодець. Тренер називає хлопця Яриком. Каже, займається з ним упродовж 2 років. Зараз набагато кращі результати, координація в просторі, рухи всі. По футболу він рахується зараз як середній рівень, тобто він розуміє. Нехай це зараз не виходить так швидко, як, ну, скажімо так, в інших футболістів, але тим не менш на свій вік, от, будь ласка, ми виконували вправу, він все робить. Також хлопець відвідує Центр розвитку дітей з аутизмом. Тут за індивідуальною програмою з ним займаються психолог та реабілітолог. Огоряк – це він. Молодець. Це Буря – вона. Угу. Після занять – прогулянка та відпочинок на улюблених атракціонах. Про те, що її дитина має аутизм, дізналася, коли він пішов у дитячий садок, розповідає мама хлопця Світлана Хмільовська. Тоді хлопчикові виповнилося 2,5 роки. Мати таку особливу дитину, чесно, це важко, психоемоційно важко, це дорого. Тому що заняття, корекція, харчування, саме основне – це сприйняти дитину свою, такою, яка вона є, боротися з тим, що є, і дивитися в майбутнє для того, щоб можна було ту дитину на якісь відповідні рівні вивести, щоб, ну, можна було, щоб вона себе в майбутньому могла реалізувати без допомоги і підтримки чи мами, чи тата. Цього року Ярополк піде до школи, розповідає Світлана. Каже, робить все для того, аби підготувати сина. Ми ціле літо мали реабілітацію в обласному центрі і в міському центрі реабілітаційному. Відповідно, і приватні заняття, це і сенсорна інтеграція, і заняття з футболу, і психологи, і логопеди. Жінка каже, хвилюється, щоб у новому колективі син почувався комфортно. Є проблема, ну, тобто сприйняття діток, є проблема певного якогось толерантного ставлення, не знаю, які нас будуть чекати труднощі, але все-таки діткам необхідна соціалізація, діткам потрібні дітки, їм потрібно бути в компанії, в оточенні для того, щоб можна було адаптуватися під соціум, тобто під реалії життя. Ярополк буде навчатися в інклюзивному класі звичайної школи, каже Світлана. Спецшкола – це є штучно створені умови під потреби дитини. І коли рано чи пізно школа закінчиться, дитина вийде, вона буде повністю адаптована до реалій сьогодення. Ніхто не буде адаптовуватися під дитину і її порушення. Так, можливо, буде несприйняття, можливо, буде булінг, але це також є частинка, що треба перейти, що треба пережити, що треба перебути. І дитина має навчитися на це реагувати, відстоювати відповідно себе в соціумі. Любов Гадомська, Людмила Путькалець, Василь Панчук, Оксана Галіяш. Суспільне новини, Тернопіль.